Нарешті віддаляється і крокодил. Та майже відразу ж по тому з темряви знов виступають загублені хлопчаки, бо так уже все влаштовано на острові. Що той похід по колу доконче має тривати, не спиняючись, аж поки хтось пристане чи вповільнить ходу. Тоді задні наскочать на передніх, і тут уже буде справжня мала купа. Як ми вже бачили, всі видивляються ворога попереду, і ніхто й гадки не має, що він може підкрастися ззаду. Оце вам ще один доказ того, що острів таки справжнісінький. Перші вимкнулися з того рухомого кола загублені хлопчаки. Онде вони стомлено простяглись на моріжку біля своєї підземної оселі. «Ой, хоч би вже скоріше повернувся Пітер!» – зітхають вони. Тим часом кожен з них із ростом більший і ширший у плечах проти свого ватажка. «Один я не боюся піратів!» – каже задавака у тим своїм тоном, через який йому ніколи не бути загальним улюбленцем. Та певне, і його стривожив якийсь віддалений шурхіт, бо він тут таки додає. «І все ж таки, нехай би він уже повертався та розповів нам, чи не почув там чогось іще про попелюшку». Усі заговорили про попелюшку, і Базіка сказав, що його мати, напевне, була схожа на неї. Згадувати про матерів вони наважувалися тільки коли не було Пітера, бо він заборонив такі розмови, як безглуздя. «А от я не пам'ятаю своєї матусі», – озвався Хвалько. «Пригадую тільки, що вона не раз, бувало, казала батькові, от якби я мала власний рахунок у банку. Не знаю, що то за такий рахунок, але мені дуже хотілося, щоб вона його врешті дістала». Отак, розмовляючи, вони раптом почули вдалині якісь звуки. Ми з вами не жили змалечку в лісі, то й не почули б. А от загублені хлопчаки почули відразу. Це була та сама страхітлива пісня, яку співали пірати. «Ха-ха, хо-хо, наш чорний стяг нас у житті веде, а десь там, друже, і на нас давно мотузка жде». І загублені хлопчаки вмить. «Стривайте, а де ж це вони? Їх там уже немає. Дикі кролі і ті не могли б шкурнути так прутко». «Ну, та нехай вже. Розкажу вам, де поділися хлопці. Усі вони, крім Хвалька, що подався на розвідку, вже сидять у своїй підземній домівці. То дуже гарна оселя, і скоро ми з вами побачимо її на власні очі. Але як вони туди потрапили? Адже ніде не видно ні лазу, ані найменшої купки хмизу, що могла б його закривати. Та придивіться пильніше, і ви побачите, що на морішку стоять 7 великих дерев, і в кожному є дупло, куди вільно пролізе такий хлоп'як. Оце і є входи до підземної оселі, що її вже багато місяців марно дошукується капітан Гак. Чи знайде він її сьогодні?» Та ось пірати наблизились, і бистроокий джентльмен Старкі помітив Хвалька, що гайнув у хащі. Одна мить, і Старкі вихоплює пістоля. Та в ту ж таки мить у плече йому впинається залізний пазур Гака. «Ой, капітане, пустіть!» – благально кричить Старкі, аж вигинаючися з болю. А зараз ми вперше почуємо голос капітана Гака. Той голос не віщує нічого доброго. «Спершу сховай пістоля!» – з погрозою промовляє він. «Там був хлопчиська, один з ваших заклятих ворогів. Я міг би його уколошкати!» «Егеш! І на той постріл сюди миттю примчали б червоношкірі, на чолі з тигровою лілеєю! Чи ти хочеш, щоб тебе злупили скальп?» «Дозвольте, я наздожену його, капітане!» – зворушливо просить боцман Чмир. «І полоскочу своїм крученим Джоні!» Чмир дає пестливі наймення всім речам. Джонні – це його довгий кинджал, а крученим він називає його тому, що має, звичай, завдавши удару, ще й повертати кинджал у рані. І загалом він дуже мила людина, цей Чмир. Приміром, коли він когось уб'є, то завжди витирає не зброю,
а свої затуманені від сліз окуляри. «Мій Джоні шуму не робить!» – нагадує він капітанові. «Нічмир! Зараз не треба!» – похмуро відказує Гак. «Той хлопчисько сам один, а я хочу застукати усіх сімох! Ану, розходьтесь довкола та шукайте!» Пірати зникли між дерев, і капітан з боцманом лишилися на моріжку самі. Гак тяжко зітхнув і не знає вже й чому, чи то розчулений тихою красою вечора, чи то з якоїсь іншої причини, почав оповідати вірному боцманові історію свого життя. Він говорив довго і поважно, одначе нетямкий чмир ані чогісінько з того не второпав. Аж раптом він почув слово «Пітер». «А над усе у світі, – палко говорив Гак, – я хочу запопасти їхнього ватажка, отого триклятого Пітера Пена, адже це він от батував мені руку. Давно вже я чекаю нагоди приголубити його оцим». І він погрозливо махнув своїм гачком. «О, я роздеру його на шматки!» «А проте, – зауважив чмир, – я не раз чув, як ви казали, що цей гачок вартий доброго десятка рук, і зачісуватись ним нібито дуже зручно, і все таке інше». «Так воно і є, – відказав капітан. І коли б я був матір'ю, то молив би Бога, щоб мої діти народжувались з оцим». Він гордо подивився на свій залізний пазур. «Замість цього!» І кинув зневажливий погляд на цілу руку. Тоді знову спохмурнів. «Той клятий Пітер пожбурив мою руку в пащу крокодилові, що саме нагодився поблизу!» Додав він, здригнувшись, наче від болю. «Отож, бо я не раз помічав!» – озвався чмир. «Що ви неначе боїтеся крокодилів?» «Не крокодилів!» – поправив його Гак. «А лиш одного у того крокодила!» І мимоволі притишив голос. «Моя рука, чмир, так припала йому до смаку, що відтоді він переслідує мене по всіх морях та суходолах і аж облизується, так хоче зжерти усього мене!» «Ну що ж!» – мовив чмир. «Це навіть робить вам честь!» Він сів на великий гриб. Голос його жалісно затремтів. «Чмир!» – хрипко промовив він. «Той крокодил давно б уже зжер мене! Та, на щастя, він проковтнув годинник, і тепер у нього в черві весь час цокає. Цок-цок-цок-цок. Отож, тільки-то він починає до мене підкрадатися, я чую те цокання і даю драла». Гак засміявся, але то був дуже похмурий сміх. «А одного дня, – сказав чмир, – той годинник спиниться, і крокодил зжере вас!» Гак облизав пересохлі губи. «Еге ж, – мовив він, – саме це й не дає мені спокою!» Він і далі сидів на грибі та раптом відчув під собою якийсь дивний жар. «Слухай, чмире, – сказав він, – чогось тут стає гаряче сидіти!» Тоді стрімко підхопився на ноги. «Сто чортів і одна відьма! Здається, я горю!» Вони з усіх боків оглянули гриб. У наших краях таких великих та міцних грибів ніхто не бачив. Тоді спробували витягти його з землі. І він враз опинився у них в руках, бо не мав ніжки. Та далі на них чекало ще більше диво. Над тим місцем тут таки почав здійматися дим. Пірати перезирнулись. «Комин!» Вигукнули обидва в один голос. Вони і справді натрапили на комин підземної оселі. Загублені хлопчаки мали звичай, зачувши наближення ворогів, накривати його грибом.
Та звідти линув не тільки дим, а й дзвінкі голоси. Почуваючи себе цілком безпечно у своїй схованці, хлопці весело гомоніли. Пірати якусь хвилю похмуро слухали той гомін, тоді поставили гриб на місце. А коли добре розгляділися навколо, то побачили й дупла в сімох деревах. «Ви чули? Вони говорили про те, що Пітера немає вдома!» – прошепотів Чмир, хапаючись за свого крученого Джоні. Гак кивнув головою. Він довго стояв замислившись, та нарешті на його похмурому обличчі з'явилася лиховісна посмішка. Саме цієї миті й чекав Чмир. «То що надумали, капітане?» – запопадливо спитав він. «Повернутися на корабель!» – поволі відказав Гак крізь зціплені зуби. «Спекти пиріг! Величезний, смачнючий, солодкий пиріг з глазурованою скоринкою! У цій їхній норі може бути лише одна кімната, бо нагору виходить тільки один комен! Дурні кроти! Їм забракло глузду второпати, що окремі двері на кожного не потрібні! А це свідчить про те, що в них немає матері. Отож, ми покладемо свій пиріг на березі затоки русалок. Ті бісові хлопчиська день у день ходять туди купатись і пустувати з русалками. Вони вмить знайдуть пиріг і зжаруть його до останньої крихти. Бо не маючи матері, знати не знають, як небезпечно об'їдатися надто свіжими здобними пирогами». І він зайшовся сміхом, та вже не похмурим, як перед тим, а веселим та вдоволеним. «Ха-ха-ха-ха! А тоді перемруть, наче мухи!» Чмир з дедалі більшим захватом слухав свого капітана. «Який чудовий підступний задум!» – вигукнув він. «Зроду ще нічого кращого не чув!» І обидва з радощів пустилися танцювати і виспівувати. Аха, хох. Та закінчити пісню вони не встигли. Їх спинив інший звук. Спочатку ледь чутний, що його міг би заглушити навіть опалий на землю листочок. Він поступово наближався, гучнішав і ставав виразніший. Цок-цок, цок-цок, цок-цок. Гак затремтів усім тілом і аж підскочив. «Крокодил!» – закричав він і щодуху дриманув геть. Боцман подався слідом за ним. То й справді був крокодил. Він поминув червоношкірих, що вже йшли на зерці за рештою піратів, і поплазував далі за Гаком. І ось на морішку знов з'являються хлопчаки. Але цього вечора на них чигає ще одна небезпека. Раптом вони бачать хвалька, що геть захеканий мчить до них, а за ним женеться зграя вовків. Язики звисають мало не до землі, а від голосного завивання просто жах бере. «Рятуйте! Рятуйте!» – зарепетував Хвалько, повалившись на землю. «Що ж діяти? Що ж діяти?» Ну як тут не згадати добрим словом Пітера? Такий він мав вплив на хлопців, що в цю скрутну хвилину вони звернулися думкою до нього. «А що вдіяв би Пітер?» запитали всі разом, і майже тут таки відповіли самі собі. «Пітер зробив би їм страшні очі між ногами!» А тоді вигукнули: «То робімо ж як Пітер!» Треба вам сказати, що це найпевніший спосіб відстрашити вовків. Отож, усі як один хлопчаки пригнулися і грізно подивились на вовків крізь розставлені ноги. Та мить тяглася нескінченно довго, але за нею була перемога. Тільки-но вони рушили вперед у цій страхітливій позі, як усі вовки підібгали хвости і чкурнули геть. Хвалько підвівся з землі
і хлопчакам здалося, що в очах у нього й досі відбуваються вовки. Та насправді то було щось інше. «Ой, хлопці, я прекрасну пташину бачив у небі!» вигукнув Хвалько, коли вони стривожено з'юрмилися навколо нього. «Велику білу пташину! Вона летить сюди!» «А що ж то за пташина, по-твоєму?» «Не знаю», – тихо відказав Хвалько. «Тільки з вигляду вона дуже стомлена і весь час жалісно стогне. Бідолашна Венді!» «Бідолашна Венді? Ха-ха! Згадав!» Ту ж мить вихопився задавака. «А то ж, є такі птахи, що звуться Вендями!» «Гляньте, вона летить!» – вигукнув Чубчик, показуючи на небо. Венді вже була майже над їхніми головами, і вони добре чули її жалісний стогін. Та от здаля долинув і пронизливий голосочок Дзіньбрязь. Тепер ревнива фея облишила й удавати приязну і накидалася на свою жертву з усіх боків, щоразу боляче щипаючи її. «Гей, Дзінько!» – загукали здивовані хлопчаки. У відповідь Дзінь продзвеніла. «Пітер звелів вам застрелити цю Вендю!» Серед загублених хлопчаків не заведено брати під сумнів Пітрові накази. «Як Пітер звелів, так і зробимо!» Дружно вигукнули довірливі хлопчаки. «Номо, мерщі, полуки та стріли!» Усі, крім Базіки, шмигунули в свої дупла. А він лишився на місці, бо мав лука при собі. Дзінь побачила це і вдоволено потерла свої крихітні рученята. «Ну ж, бо, Базіко, не барися!» – підганяла вона його. «Ото зрадіє, Пітер!» Базіка похапцем наклав на лук стрілу. «Стережися, Дзінько!» – гукнув він і вистрілив. Венді тріпочучи, мов пташка, впало. Розділ шостий. Дім домок. Простосердий Базіка стояв, мов звитяжець, над тілом Венді, а тим часом інші хлопчаки, вже озброєні, вискакували із своїх дерев. «Опізнилися!» – гордо вигукнув Базіка. «Я вже підстрелив її, цю Вендю. Ну і хвалитимеш мене, Пітер!» «Дурноверхий йолоп!» – обізвалася згори Дзіньбрязь і майнула геть з очей. Та ніхто не почув її. Усі обступили Венді, і коли добре придивилися, запала моторошна тиша. Якби серце Венді билося, вони неодмінно почули б його. Перший порушив мовчанку задавака. «Це не пташина!» – злякано мовив він. «Здається, це дівчинка!» «Дівчинка!» – перепитав Базіка і затремтів. «А ми вбили її!» – хрипко сказав Хвалько. Усі поскидали шапки. «Тепер я розумію», – сказав Чубчик. «Вона летіла до нас разом з Пітером!» І він скрушно повалився додолу. Їм було жаль. «Нарешті Пітер знайшов дівчинку, щоб піклувалася про нас», – озвався один із близнюків. «А ти вбив її!» Їм було жаль Базіки, але ще дужче – жаль самих себе. Тож, коли він ступив був до них, усі відвернулися. Обличчя Базіки було бліде, мов крейда, але повівся він з гідністю, якої доти ніхто в ньому не помічав. «Так, я вбив її», – мовив він замислено. «Коли, бувало, дівчатка вижалися мені в вісні, я, звичайно, казав: "Матусю, матусю", а коли вона зрештою справді з'явилася, я її застрелив». І він поволі рушив геть. «Не йди!» – з жалем гукнули хлопці. «Мушу йти»,
відказав він, увесь тремтячи. Я боюся Пітера. Саме в цю трагічну мить вони почули звук, від якого їхні серця сполохано тьохнули. То було Пітерове кукарікання. В такий спосіб він завжди давав їм знати, що повертається додому. «Пітер!» – хором вигукнули хлопчаки. «Сховаймо її!» – прошепотів хтось. Вони квапливо заступили Венді, тільки Базіка лишився осторонь. Знову пролунало дзвінке кукуріку, і ось уже перед ними стояв сам Пітер. «Привіт, хлопці!» – гукнув він. Вони розгублено віддали йому честь, і знову запала мовчанка. Пітер насупив брови. «Ось я повернувся!» – уже починаючи сердитись, сказав він. «То чого ж ви мовчите?» Хлопчаки порозтуляли роти, але вітальні вигуки наче застрягли у них у горлі. Пітер не звернув на це уваги, бо дуже квапився потішити їх приємною звісткою. «Чудові новини, хлопці!» – вигукнув він. «Нарешті я знайшов вам матусю!» Усі так само мовчали. Почувся тільки глухий удар об землю. То Базіка упав на коліна. «Хіба ви не бачили її?» – запитав Пітер, уже трохи стривожено. «Вона ж полетіла сюди!» «Ой, Леле!» – тихо мовив чийсь голос. «Який злощасний день!» – докинув ще один. Базіка підвів голову. «Пітере!» – спокійно заговорив він. «Я покажу тобі, де вона!» Та всі, як і раніше, заступали Венді від Пітерових очей. Отож Базіка сказав: «Ану, близнюки, відступіться! Нехай Пітер побачить!» Тепер уже всі посунулись назад, і Пітер побачив мертву Венді. З хвилину він дивився на неї, не знаючи, що діяти. «Померла!» – розгублено мовив він. «Мабуть, їй страшно, що вона померла!» Він подумав, як добре було б це тепер узяти та й поскакати собі геть на одній нозі, наче в якійсь веселій грі. Ген-ген звідси, щоб не бачити цієї мертвої дівчинки і ніколи більше до неї не вертатися. Коли б він таке зробив, то й усі хлопці залюбки поскакали б за ним. Але в грудях у Венді була стріла. Пітер витяг її і обернувся до своєї ватаги. «Чия стріла?» – суворо запитав він. «Моя, Пітере», – відказав Базіка, стоячи на колінах. «О, підлий вбивця!» – вигукнув Пітер і замірився на нього стрілою, наче кинджалом. Базіка не зрушив з місця, а сміливо розхристав груди. «Бий, Пітере!» – твердо мовив він. «Бий несхибно!» Двічі підносив Пітер стрілу, і двічі рука його опускалася. «Не можу! Не можу!» – з розпачем у голосі сказав він. «Дивіться!» – гукнув він. «Дивіться на дівчинку Венді, на її руку!» То було справжнє чудо. Венді підняла руку. Хвалько нахилився до неї і шанобливо прислухався. «Здається, вона сказала: бідолашний Базіка!» – прошепотів він. «Вона жива!» – коротко підсумував Пітер. «Дівчинка Венді жива!» – тут таки вигукнув задавака. Тоді Пітер став навколішки біля Венді і побачив свій гудзик, якого подарував їй. Пригадуєте, вона почепила той гудзик на ланцюжок, що його носила на шиї. «Погляньте!» – мовив він. «Стріла влучила ось сюди. Це мій цілунок. Я сам дав його Венді, і він урятував їй життя». «Я пам'ятаю, які цілунки!» – негайно обізвався задавака. «Ану, дайте глянути! А то ж, це такий цілунок!» Та Пітер не чув його. Він умовляв Венді швидше одужувати, обіцяючи показати їй русалок.
Відповісти йому Венді, звісно, не могла, бо була ще непритомна. Зате згори до нього долинуло якесь квиління. «Чуєте? Це Дзінька!» – сказав Чубчик. «Вона плаче, що Венді не померла!» І хлопчаки розповіли Пітерові про Дзінчин злочин. Ще ніколи не бачили вони свого ватажка таким розгніваним. «Слухай, ти, Дзінь-брязь!» – гукнув він. «Я тобі більше не друг! Забирайся від мене назавжди!» Фея злетіла йому на плече і почала проситися, але Пітер скинув її геть. І тільки тоді, коли Венді знову підняла руку, він зглянувся на Дзіньку і сказав: «Ну гаразд, не назавжди, але на цілий тиждень!» Ви гадаєте, Дзінь-брязь відчула вдячність до Венді за те, що вона підняла руку і врятувала її від суворої кари? Де там? Навпаки, їй ще дужче засвербіли руки, боляче щипнути Венді. Дивовижні вони створіння, ці феї. Пітер розумів їх найкраще, отож не раз і лупцював. Та що ж було діяти з Венді в такому тяжкому стані? «Несімо її до нас додому!» – запропонував Чубчик. «А то ж!» – підхопив задавака. «Дівчаток завжди несуть до себе додому!» «Ні-ні!» – заперечив Пітер. «Не чіпайте її, так буде нечемно!» «Саме це я й хотів сказати!» – знову звався задавака. «Але ж і так її залишити не можна!» – сказав Базіка. «Якщо вона тут лежатиме, то помре насправді!» «Звісно, помре!» – погодився задавака. «Але іншої ради немає!» «Є! Чом немає?» – сказав Пітер. «Збудуємо навколо неї дім!» Усі радісно підтримали його. І вмить усі стали заклопотані, мов кравці напередодні бучного весілля. Гасали туди і сюди, тягли хто ковдру, хто подушку, хто в'язку хмизу на дрова. Аж раптом, не знати звідки, з'явилися Джон і Майкл. Вони на силу переставляли ноги, а то й зовсім спинялись і тут таки засинали стоячи. Тоді прокидалися, ступали ще один-два кроки і знову засинали. «Джоне!» – хлипав Майкл. «Прокинься, Джоне! Де наша Нена, а? Джоне! А де наша матуся?» Джон протирав очі і бурмотів. «То виходить, ми і справді літали?» Можете собі уявити, як вони зраділи, коли побачили Пітера. «Здоров, Пітере!» – в один голос гукнули обидва. «Здорові!» – приязно відповів Пітер, хоча вже геть забув їх. До того ж, він був дуже заклопотаний, бо саме в цей час обмірював кроками Венді, щоб визначити, який їй потрібен дім. Ні-ні, він не забув, що там ще мають вміститися стіл та стільці. Джон і Майкл зацікавлено спостерігали. «А Венді що, спить?» – запитав Майкл. «Спить, спить!» «Слухай, Джоне!» – сказав Майкл. «Треба збудити її, і нехай приготує нам вечерю!» І в цю мить побачив кількох загублених хлопчаків, що чимдуж тягли гілля на будівництво. «Ой, ти поглянь, Джоне!» вражено вигукнув хлопець. «Чубчику!» – звелів Пітер так владно, як тільки міг. «А ну, пристав до діла у цих двох! Хай теж будують дім!» «Зараз, капітане!» «Будувати дім?» – здивовано спитав Джон. «Еге ж, для Венді!» – відказав Чубчик. «Для Венді?» – не вірячи власним вухам, перепитав Джон. «Та хто вона така? Звичайнісіньке дівчисько!» «Тим-то ми й служимо їй», – пояснив Чубчик. «Ви служите Венді?» «А вже ж!» – озвався Пітер. «І ви теж! Ану, дайте їм роботу!»
І ошелешених братів повели рубати і тягати гілля. «Передусім поставимо камін і стільці», – командував Пітер. «А тоді вже зведемо навколо них стіни». «А то ж», – підхопив задавака. «Саме так і будують доми. Я тепер уже усе пригадав». Пітер на хвильку замислився. «Гей, задавако!» – звелів він. «Приведи ну лікаря!» «Зараз, капітане!» – квапливо мовив задавака і подався геть, чухаючи потилицю. Та він знав, що не виконати наказу Пітера не можна, і миттю повернувся, напнувши на голову Джонні в капелюх і прибравши поважного вигляду. «Скажіть, будь ласка, дядечку!» – запитав Пітер, виступаючи йому назустріч. «Ви лікар?» У такі хвилини він різнився від решти хлопчаків тим, що для нього і гра, і правда важили однаково. А вони добре розуміли, що все це прикидання. І часом Пітерова поведінка неабияк дошкуляла їм. От хоч би, приміром, коли вони зголоднівши, мусили вдавати, ніби вже пообідали. А того, хто погано прикидався, він ляскав по руках. «Еге ж, синку!» – догідливо відказав задавака, що не раз уже діставав по руках. «То зробіть нам ласку, дядечку!» – промовив Пітер. «Тут у нас дуже хвора одна дівчинка». Венді лежала тут таки, біля самих їхніх ніг, але задавака був стріляний горобець і вдав, ніби не бачить її. «Те-те-те!» – сказав він. «А де ж вона у вас лежить?» «От там, на галявинці!» «Зараз змірюємо їй температуру!» І задавака старанно вдав, ніби ставить Венді термометр. Пітер чекав. А коли той вийняв термометра, стривожено запитав. «Ну, то як вона?» «Те-те-те», – мовив задавака. «Я вже вилікував її». «Ой, який я радий!» – вигукнув Пітер. «Я навідую її ще ввечері», – сказав задавака. «Давайте їй пити м'ясний бульйон із кухля з носиком». Він віддав Джонові капелюх і глибоко зітхнув, як завжди, коли виплутувався з халепи. А тим часом у лісі й далі лунко цокали сокири, і незабаром біля ніг Венді уже лежало все потрібне, щоб спорудити затишну оселю. «Якби ж то ми тільки знали, – сказав хтось із хлопчаків, – який дім їй найбільше до вподоби?» «Пітере! – гукнув ще один. – Воно поволі ворухнулося уві сні!» «І розтулила вуста! – докинув третій, шанобливо заглядаючи їй у рот. – Ой, який гарний ротик!» «Може, вона хоче щось заспівати? – мовив Пітер. «Венді, заспівай нам, який дім ти хотіла б мати!» І Венді зараз же, навіть не розплющуючи очей, заспівала. «Хай буде затишний, малий, гарнесенький домок, червоні стіни, ну а дах зелений, наче мох». Хлопчаки аж засміялися з радощів, так їм пощастило, адже на гіллі, що його вони понаносили з лісу, вилискувала червоняста живиця, та й моху довкола було скільки завгодно. І тепер, дружно зводячи дім, вони й собі заспівали. «Вже стіни є, і двері, і дах, домок, мов, виріс сам. То що, матусю Венді, робити далі нам?» На це Венді, чи не надто вже й вибагливо, відповіла. «А далі вікна поробить, не вадить у домку, і щоб троянди скрізь були, і діточки в садку». Хлопчаки миттю попробували кулаками віконця в стінах і почепили на них завіски, великі жовті листки. А от троянди... «Троянди!» – суворо звелів Пітер. Недовго думаючи, вони вдали, ніби саджають прекрасні троянди і пускають їх угору по стінах. Ну, а діточки, і щоб Пітер не зажадав одних діточок, вони квапливо заспівали. «Цвітуть троянди під вікном, а діточки ми ось, самих себе на щастя нам».
Домок вийшов і справді пригарний. І немає сумніву, що Венді було в ньому дуже затишно, хоч вони її тепер, звісно, вже не бачили. Пітер походжав довкола, загадуючи хлопцям робити ще оце, оце і оце. Ніщо не могло сховатися від його орлинного ока. Здавалося, геть усе вже закінчено, аж ні. «А чим стукати в двері?» – запитав він. Усім стало дуже соромно, але Базіка миттю відірвав підошву від свого червика, і з неї вийшло чудове стукальце до дверей. «Ну, тепер уже все», – подумали хлопчики, – «та де там?» «А комин?» – раптом мовив Пітер. «Без комина ніяк не можна!» «А вже ж! Комин потрібний!» – поважно промовив і Джон. Нараз у Пітера сяйнула чудова ідея. Він зірвав з Джонової голови його високий святковий капелюх, вибив дно і умостив капелюха на дах. Годі й казати, як зрадів маленький дім-домок, діставши такий показний комин. Із капелюха, наче на знак вдячності, відразу пішов густий дім. Тепер уже і справді все було гаразд. Залишалося тільки постукати в двері. «Ану, причепуріться всі!» – звелів Пітер. «Перше враження – страх, як важливе!» І в душі зрадів, що ніхто з хлопців не спитав його, а що ж воно таке, оте перше враження? Усі заклопотано чепурилися. Він злегенька постукав у двері. Довкола запала тиша. І в лісі, і в хлоп'ячому гурці. Чути було тільки дзінь-брязь, що сиділа на гілці дерева і глузливо хихотіла. Усіх хлопчаків непокоїла та сама думка. Чи відчинять їм двері? А якщо вийде господиня, то яка вона з себе? Двері відчинились, і на порозі з'явилася господиня. То була Венді. Усі разом поскидали шапки. Венді була приємно здивована. Саме цього вони всі й сподівалися. «Де це я?» – запитала вона. «Ви вже, мабуть, здогадались, хто звався перший?» «Ну, звісно, задавака». «Шановна Венді!» – квапливо проказав він. «Цей дім ми спорудили для тебе!» «То скажи нам швидше, що він тобі до вподоби!» – вихопився Хвалько. «Милий, пригарний домок!» – мовила Венді. Саме ці слова усі вони і сподівались одне й почути. «А ми твої діточки!» – в один голос вигукнули близнюки. Хлопчаки разом упали на коліна і благально простягли до неї руки. «О, люба Венді, будь нам за матусю!» «Я? За матусю?» – перепитала Венді, аж сяючи з утіхи. «Та я б, звісно, радішенька, але ж бачите, я сама ще мала і незвична до цього». «То пусте!» заявив Пітер, так, наче він єдиний з усього гурту знався на цих речах, хоч насправді тямив у них найменше. «Нам потрібна така людина, щоб по-материнському піклувалася про нас, ото й тільки». «О!» – вигукнула Венді. «Це мені якраз до душі». «А вже ж, а вже ж!» – підхопили всі хлопці. «Ми це враз добачили». «Ну що ж, гаразд», – сказала Венді. «Постараюся робити для вас усе, що зможу. А тепер марш у дім, шибеники. Я певна, що ноги у вас геть мокрі. А поки повкладаю вас спати, я ще встигну доказати вам казку про попелюшку». І всі рушили в дім. Не знаю вже, як вони там усі умістилися. Хоча на острові Небувальщині можна, як захочеш, і поменшати. То був перший із багатьох незабутніх вечорів, що їх загублені хлопчаки провели з Венді. Трохи згодом вона поклала їх спати у велике ліжко в їхньому підземному домі, а сама пішла ночувати в свій маленький домок. А Пітер із шпагою напоготові став на варту біля дверей, бо чути було, як десь віддалік бенкетують пірати. І як шастують по лісу голодні вовки. Яким затишним та безпечним виглядав серед темряви той маленький домок,
З вікон крізь завіски пробивалось ясне світло. Над комином привітно здіймався дим, а при дверях вартував безстрашний Пітер. Та згодом його зморив сон, і підхмеленим феям, що верталися додому з веселої вечірки, довелось перелазити через нього. Якби в них на дорозі заснув хтось інший із загублених хлопчаків, феї неодмінно... Розділ 7. Оселя під землею. Найперше, що зробив Пітер другого ранку, це обміряв Венді, Джона і Майкла, щоб визначити, які завширшки дупла потрібні їм для входу в підземний дім. Ви, певне, пригадуєте, як капітан Гак насміхався з хлопчаків за те, що вони поробили окремі лазівки для кожного. Та він сам був невіглас, адже якщо дупло тобі не пасує, ти не зможеш вільно підійматися і спускатися в ньому. А тим часом хлопчаки були хто тонший, хто товщий. А от коли дупло тобі саме до міри, ти залазиш у нього, набираєш повні груди повітря і зсуваєшся на низ так швидко, як сам захочеш. Щоб піднятися вгору, треба то набирати, то випускати повітря. І в такий спосіб ти поволі посуватимешся до гори. Коли звикнеш це робити, все воно діється само собою, ти навіть не думаєш про це. І от тоді виходить на дивовижу легко і гарно. Отож, треба тільки, щоб ти пасував до дерева. Тим-то Пітер і обмірював усіх трьох так ретельно, наче збирався шити їм костюми. Єдина різниця була в тому, що костюм припасовують до фігури, а Пітер, навпаки, припасовував дітлахів до дерев. Звичайно, це робиться дуже просто. Усе залежить від того, скільки всілякої одежі на себе натягти. Та коли ти навіть подекуди трохи затовстий, або ж коли єдине наявне дупло не зовсім рівне, Пітер знає, що зробити, аби підігнати тебе під потрібний розмір. Але після того вже добре пильнуй себе, щоб не набрати зайвого тіла чи, навпаки, не схуднути. Одначе це, як незабаром пересвідчилась Венді, тільки на користь кожному. Венді і Майкл відразу ж підійшли розміром до призначених їм дупел. А от Джона довелося трохи припасувати. Повправлявшись кілька днів, усі троє піднімалися і спускалися в своїх дуплах, наче відра в колодязі. А як вони полюбили свій новий дім під землею, особливо Венді. Як і належить усім добропорядним домам, він складався з однієї просторої кімнати. Долівка була з землі. Як ідеш рибалити, то копай собі черв'яків просто вдома. І тут таки росли великі й дуже гарні кольором гриби, на яких усі сиділи, мов на стільцях. А посеред кімнати вперто пнулося до гори дерево Небувалія. І його щоранку доводилося спилювати в порівень з долівкою. Проте на час вечірнього чаювання його стовбур знову витикався над долівкою. І тоді на нього клали двері і сідали довкола, наче за стіл. А попивши чаю, знову спилювали, щоб звільнити простір для розваг. Ще був у тій кімнаті камін, такий величезний, що розпалити в ньому вогонь можна було в кількох місцях водночас. Венді почепила над ним личені шворки і сушила на них білизну. Ліжко на день ставили боком і прихиляли до стіни, а о пів на сьому вечора розкладали. І тоді воно займало майже півкімнати. Тож на ньому покотом, немов сардинки в бляшанці, спали всі хлопці, окрім Майкла. Перевертатися з боку на бік, з власного почину, було суворо заборонено. І тільки коли хтось подавав сигнал, перевертались усі разом. Майклові теж годилося б спати вкупі з усіма. Але Венді дуже хотіла мати в домі немовля. А Майкл був найменший з усіх. І ви, мабуть, знаєте, що коли вже жінки чогось захочуть... Одне слово, Майкл спав у кошику, що його почепили до стелі замість колиски. Отже, ви пересвідчилися, що оселя під землею була проста, невигадлива і, напевне, цілком пасувала б і малим ведмежатам, якби їм довелось там жити. Вирізнявся в ній лише один закуток.
невеличка завбільшки з пташину клітку, заглибина в стіні, що належала особисто Дзінь-Брязь. Від решти кімнати її відокремлювала благенька завіска, яку соромлива Дзінь, одягаючись і роздягаючись, щільно заслоняла. Мабуть, жодна жінка, хоч би яка вона була велика на зріст, ніколи не мала такої вишуканої спочивальні. Канапа, на якій спала Дзінь-Брязь, була часів королеви Меб, володарки фей. Дзеркало – часів кота в чоботях. І таких дзеркал, за відомостями казкових меблярів, уціліло відтоді тільки три. Не менш старовинні були й інші речі – і хитромудрий умивальник, і комод, і килими на стінах та підлозі. На комоді стояв розкішний свічник. Хоч, як ви можете і самі здогадатися, ніякої потреби в ньому не було, бо Дзінь освітлювала свої покої сама. Цілком зрозуміло, що решту помешкання... Немає нічого дивного, що Венді з головою поринула в хатні клопоти у підземній оселі, адже ті шибеники задавали їй стільки роботи. Справді, бо траплялися такі тижні, коли вона цілими днями не піднімалася нагору, хіба що лише на півгодинки увечері, та й то з панчохою та голкою в руках. А скільки часу забирало готування їжі? Найчастіше вони мали до столу печені плоди хлібного дерева, варені бульби ямсу, солодкої картоплі, смаженину, кокосове молоко, горіхи й банани. Та ніхто ніколи не знав напевне, чи їстимуть вони насправді, чи тільки вдаватимуть, ніби їдять. Усе залежало від Пітерових примх. Сам він іноді теж їв, тобто їв по-справжньому, але тільки тоді, коли вважав, що цього вимагають правила гри. Він просто не знав, як то бути голодним чи ситим, і, на відміну від решти дітлахів, ніколи не згадував про їжу. Але гра для нього так перепліталася з дійсністю, що навіть після уявного обіду живіт у нього помітно випинався. І хоч такий обід річ не вельми поживна, всі мусили наслідувати його. А втім, коли хтось ухищався переконати Пітера, ніби схуд настільки, що дупло стало йому завелике, він дозволяв йому наїстися досхочу. Увечері, коли хлопчаки засинали, Венді залюбки бралася до шитва чи латання. То були хвилини, коли вона, як сама казала, могла вільно зітхнути. Одначе не сиділа, згорнувши руки, а щось шила для своїх вихованців чи накладала їм на штанці подвійні латки. Штанці на них просто таки горіли, особливо на колінах. Часом, сидячи над кошиком панчіх, де на кожній п'ятці було по дірі, Венді з удаваним розпачем сплескувала руками і скрушно промовляла: «Хоч не хоч, а позаздриш старим дівам!» Проте личко її аж сяїло з утіхи. Ви, мабуть, пригадуєте, що колись, іще на уявній небувальщині, у неї було улюблене вовчення. Так ось, невдовзі воно дізналося, що Венді тепер на справжньому острові розшукали її, і вони кинулись в обійми одне одному. Відтоді вовчення ні на крок не відходило від неї. Ви хочете знати, скільки часу отак минуло, і чи згадувала Венді своїх тата і маму, які лишилися десь далеко-далеко за морем? На це запитання важко відповісти, бо годі й визначити достеменно небувальський час. Його там вимірюють місяцями і сонцями, але місяці там зовсім не такі, як у наших краях, і їх набагато більше. Що ж до Венді, то, боюся, вона не дуже тужила за батьком та матір'ю, бо була певна, вони завжди залишають вікно дитячої кімнати відчинене, чекаючи, що вона от-от прилетить назад, і від цього на душі в неї було спокійно. Лиш одне часом тривожило її. Джон пригадував тата і маму дуже невиразно, немов чужих людей, що їх знав колись давно-давно, а Майкл
то і поготів ладен був повірити, що його матуся і справді вона, Венді. Це навіть трохи страхало її, і свідома свого обов'язку перед братами, вона сумлінно намагалася відновити в їхній пам'яті колишнє життя у рідній домівці. Тож і задавала їм раз по раз відповідні письмові завдання, як ото в школі на іспитах. Решту хлопчаків це страшенно зацікавило, і вони випрохали у Венді дозвіл і собі пристати до писання. Отож, кожен розжився на грифельну дошку, а тоді всі посідали довкола стола і почали обдумувати запитання, що їх Венді писала на своїй дошці і передавала по колу. Завдання були нескладні. Отаке, приміром. Якого кольору були очі в твоєї мами? Хто був вищий на зріст, тато чи мама? Яке в твоєї мами було волосся, чорняве чи біляве? Якщо можеш, дай відповіді на всі три запитання. Або напиши твір не менш як на 40 слів на одну з таких тем. А. Як я провів свої останні канікули? Б. Характери моїх тата й мами. Або ще отаке. Перше. Опиши, як сміялася твоя мама. Друге. Опиши, як сміявся твій тато. Третє. Опиши мамину святкову сукню. Четверте. Опиши Буду і того, хто в ній живе. Як бачите, запитання були дуже легкі. А коли хтось не міг на щось відповісти, треба було просто поставити хрестик. Та ви б жахнулися, якби побачили, скільки тих хрестиків понаставляв навіть Джон. Єдиний, хто відповідав на будь-яке запитання, був, ну звісно, задавака. Він ані на мить не сумнівався, що випередить усіх. Проте його відповіді були такі нісенітні, що він за кожним разом опинявся на останньому місці. Сумно, та нічого не вдієш. Пітер до цього змагання не приставав. По-перше, він зневажав усіх матерів, окрім Венді. А по-друге, був єдиний хлопчик на острові, що не вмів ні читати, ні писати, ані одного словечка. Все те було нижче від його гідності. До речі, ви, мабуть, помітили, що всі запитання поставлено в минулому часі, якого кольору. Звичайно, пригоди на острові траплялися на кожному кроці. Ви самі це скоро побачите. Але саме на той час Пітер з допомогою Венді винайшов нову гру, яка страшенно забавляла його. Аж поки враз обридла. Адже, як пам'ятаєте, він узагалі швидко втрачав інтерес до будь-якої гри. Ця нова гра полягала в тому, що треба було уникати пригод, ніби їх і не існувало, і жити так, як, скажімо, від самого свого народження жили Джон і Майкл. Тихо, мирно сидіти на стільцях, гратися в м'яча, змагатися, хто кого дужче штовхне, ходити на прогулянки і повертатися, не вполювавши, бодай, якогось там ведмедя. Ні, ви тільки уявіть собі, Пітер сидить на стільці і нічого не робить. От то було на що подивитись. У такі хвилини він не самохідь прибирав поважного вигляду. Адже сидіти без діла було, на його думку, просто сміховинно. Отож він і стримував себе, щоб не засміятись. Повертаючись з прогулянки, він із серйозним виразом на обличчі хвалився, що зміцнює в такий спосіб своє здоров'я. Протягом кількох сонць ця гра захоплювала його дужче, ніж будь-які пригоди. Отож і Джонові та Майклу, хоч не хоч, доводилось удавати потішених. А то було б їм не переливки. Пітер часто йшов кудись сам, а коли повертався, ніхто не міг сказати напевне, чи сталася з ним якась пригода чи ні. Траплялося, що він просто забував усе, що з ним було, і не згадував про те ані словом. А тоді хтось раптом натрапляв в околиці на мертвого пірата. А бувало й навпаки,
Пітер захоплено хвалився своїми подвигами, а коли йшли на місце пригоди, то там і сліду жодного не було. Часом він повертався додому з перев'язаною головою, і Венді заходжувалась охкати над ним і промивати йому рану теплою водою. А він тим часом розповідав якусь неймовірну історію. І Венді ніколи не знала, де в нього правда, а де вигадка. Були, звісно, і такі пригоди, щодо яких вона не мала сумніву, бо сама їх бачила. А ще більше таких, про які їй розказували інші хлопчаки і присягалися, що то щира правда. Отже, якась частка правди там усе-таки була. Якби не писати про всі ці пригоди, вийшла б книжка завбільшки з великий англо-латинський та латинсько-англійський словник. І ми обмежимося тим, що виберемо, для прикладу, лиш одну годину на острові. І подивимося, що там сталося за цей час. От тільки яку б нам взяти пригоду? Може, сутичку з червоношкірими в задаваченій ущелині? То була кривава битва, та особливо цікава вона тим, як повівся в ній Пітер. Він раптом надумав перейти в табір супротивника. А було це так. У самий розпал бою, коли терези перемоги хилилися то на один, то на другий бік, Пітер зненацька вигукнув: «А я тепер буду червоношкірий! А ти, Базіко?» «І я червоношкірий!» – пристав до нього Базіка. «А ти, Хвалько?» «І я!» – сказав Хвалько. «А ви, близнюки?» Ну і так далі. Одне слово, всі вони тут таки стали червоношкірими. Звісна річ, що битва на цьому і припинилася б. Але справжні червоношкірі, захоплені Пітеровою вигадкою, вирішили тимчасово стати загубленими хлопчаками. І супротивники знов завелись битися ще завзятіше, ніж перед тим. Та найцікавіше те, як скінчилася ця пригода. А втім, стривайте, ми ж іще не вирішили, про що розповідати. Може, краще розповісти вам про те, як однієї ночі червоношкірі замислили вчинити напад на підземний дім, але позастрягали в дуплах і довелося витягати їх звідти, наче корки з пляшок. Чи може про те, як Пітер урятував життя тигровій Лілеї у затоці русалок, після чого вони стали союзниками? А може ви хотіли б дізнатися про той пиріг, який спекли пірати, щоб звести зі світу загублених хлопчаків? Про те, як вони підступно залишали його то там, і як Венді щоразу встигала в останню мить вихопити його з рук хлопчаків, так що він, зрештою, геть зачерствів і став наче камінь. Отож, його почали вживати замість гарматного ядра. І як одного разу сам капітан Гак, ідучи потемки, перечепився об нього і гепнувся додолу. А ще можна б розповісти вам про птахів, Пітерових друзів. Особливо про птаху-небувалицю, що змостила собі гніздо на дереві над самою затокою. І про те, як одного разу її гніздо впало у воду, а вона й далі сиділа на яєчках. І Пітер звелів, щоб ніхто її не турбував. Це дуже цікава історія, і з неї видно, якими вдячними можуть бути птахи. Та якщо розповідати її, доведеться розповісти їй про все, що сталося тоді в затоці русалок. А це вже буде не одна пригода, а дві. Є ще історія, коротша, але не менш захоплива, про те, як Дзінь-Брязь укупі з іншими феями спробувала позбутися Венді, поклавши її сонну на величезний листок небувальського латаття, щоб її понесло за водою додому, ген за моря. На щастя, той листок продірявився, і Венді прокинулась, уявивши спросоння, ніби лежить у ванні. А тоді попливла назад до острова. Можу розповісти вам і про те, як одного разу Пітер кинув виклик левам. Він стрілою накреслив на землі круг себе велике коло і під'юджував левів переступити його. Венді і усі загублені хлопчаки, затамувавши віддих, спостерігали все те з довколишніх дерев. Пітер
чекав цілу годину, але марно. Жоден лев не наважився прийняти його виклик. То котру ж із цих пригод ми оберемо? Мабуть, найкраще все-таки потягти жеребок. Ну от, візьмемо папірці, перемішаємо їх і виберемо один. Хм, випала затока. Шкода. Краще б ущелина, чи пиріг, чи навіть у той дзінчин листок латаття. Звичайно, можна потягти жеребок ще раз. Може, і випаде щось краще,